Формадол – таблетки від головного болю. Сподіваємося, що йога допомогла вам вже авансом позбавитися головної болі, але те, про що ми будемо говорити зараз, і Андрій Люхівець, як нам і обіцяв, буде включення із Можегір'я, це... Може головний біль повернути. Повернутися 100%, Віра. Я до того і веду, тому що Межигір'я – то місце, яке колись було заповідним, і потім його зробили житлом для Януковича, для нашого президента-втікача. Насправді, кілька разів там був, ми там і знімали кіно, і я там був як турист, коли це тільки відкрилося після 2014 року. Ну, повторюсь, те, що я вже сьогодні казав, для нормальної людини, ну, це ну, не потрібно точно. По-перше, стільки території забрати, вони ще ж постійно віджимали територію, тому людей, які жили там навколо. Але в даному випадку мені пригадується номер 95-го кварталу. Вони були в страусах, одягнуті в страусах, і в них брали інтерв'ю. Вони кажуть, от ви страуси там Віктора Федоровича. Вони такі, ну да, а от вам при кому краще жилося? При Ющенко чи при Януковичі? Вони кажуть, при Кучмі. Чого? Бо ми тоді в Австралії жили. Ну, давай зараз ми дізнаємося в Андрія, він вже в Межигір'ї, чи є там зараз страуси, чи немає. Взагалі, що там зараз з територією? Що, Андрію, ти бачиш? Розказуй. Вітаємо ще раз тебе, Андрію. Так, доброго ранку ще раз, колеги. Знаєте, як мінімум тут йогою також можна займатися, тому що якщо не сприймати, що це колись було чиєсь житло, так, то це просто неймовірна територія, неймовірна природа, і от тут, знаєте, на кожному закуточку відкривається рот. Давайте трішечки згадаємо історію, так, як Віктор Федорович колись тут у 2002 році начебто спочатку орендував, потім потрішки, як ти, Юра, кажеш, він віджимав територію, а потім вона стала, ну, тобто законними, незаконними шляхами його уже оселею, але у 22 лютого 2014 року так він її покинув. Всі пам'ятають, як він бігав по пеньочках тут, це також, я думаю, зараз можна освіжити пам'ять, як він це робив безпосередньо. Тобто багато мемів і от той інформації, яка пов'язана з цим місцем, є. Але на сьогоднішній момент це величезна рекреаційна зона, яку може, в принципі, відвідати кожен. І закривалася вона двічі під час карантину, закривалася з епідеміологічних от причин, які не дозволяли відвідувати Національний парк Межигір'я. Ну і безпосередньо під час війни, з 24 лютого, під час початку повномасштабної війни, також Національний парк Межигір'я був закритий. Зараз, уже от перед вихідними, вперше відкрилися двері для відвідувачів, і сюди знову можна прийти і йогою позайматися, і порелаксувати, і багато чого іншого зробити. Чим живе парк, чим живуть страуси, знову ж таки, які багатьох цікавлять. Ми зараз запитаємо директора парку Дениса Олійника. Доброго ранку. Добрий ранок, Денис Трах. Перепрошую. Так. То Петро Олійник. Перепрошую. Так. Страуси. Перше, знаєте, що усі, знаєте, як мем, це такий є великий, ми їх згадали. Зоокуточок загалом. Є все нормально, все з ними добре. Слава Богу, всі тварини ну, вижили, тому що були дуже складні в нас часи. Але ми дружньо утримали і парк, і тварин. І, як можете побачити, парк в гарному стані. Не в самому найкращому, але в гарному стані. І ми стараємося, звичайно, і докладаємо максимально зусиль, щоб він був ще покращений. Єдине, що все впирається у нас в фінансування, так як ми всі ці роки, це вже 10-й рік на самоутриманню. І завдяки відвідувачам тільки маємо кошти на парк утримання. То складно, але... Яка загальна територія? От давайте нагадаємо, ну, ще раз. По документах вона десь приблизно 142 гектара, а не по документах, то десь приблизно 160. Ну і за цією всією красою там не сотні людей доглядають, правильно? Щоб розуміти просто ці масштаби. На сьогоднішній день це всього 110 чоловік, тому що у нас приблизно там 60 чоловік пішли воювати на фронті. І ми стараємося тими силами, які в нас залишились, утримати все те, що утримувалося, ну, в два рази, виходить, більшими, це вже як ми управляємо. В довоєнний період скільки людей відвідувало на вихідні, я ж так розумію, люди сім'ями сюди приходили просто відпочити, прогулятися від міського шуму? Так, це приблизно було від 3 до 4 тисяч чоловік, а на сьогоднішній день це впало, ну, майже в 3 рази. Тобто, що ці вихідні у нас було всього 1400 і 1200 людей
в суботу і в неділю. Але ну, ми ж розуміємо, що частина людей виїхала, частина людей воює, частина людей працює, тому зараз не дуже так людям до парка. Ну, будемо теж. Але ми ж цим всім, в принципі, і допомагаємо людям трішечки відволіктись, тому що це так само рекреаційна зона. Ті самі військові, які реабілітуються, вони можуть приїздити сюди, я так розумію, так, і відпочивати тут, так, правильно? Так, звичайно, да. У нас є вже зараз от проєкт, який ми будемо займатися по реабілітації поранених, і які без кінцівок там і так далі, тому що, перш за все, це кінологічний центр для них, а друге – це просто ну, тишина і відпочинок на природі. Хонка, до речі, я, якщо не помиляюся, в неї були спецекскурсії. Тобто не кожен, а якщо по спецам умовно домовитися заздалегідь, правильно, можна було провести екскурсію. Так, зараз вона буде так само відкрита так, для екскурсії, так, тому буде. Що багатьом же ж цікаво заглянути усі. І ми ще покращили, тому що ми все-таки вже додали картин. Не ті, які, тому що у нас були два типи картин. Перше, це які були забрані в музей на зберігання, а друга частина – це були, які просто описані, і вони і при Януковичі не були десь висіли, вони просто були в кімнаті подарунків. Зараз ми їх вивісили для того, щоб люди ну, могли більш, скажімо, насолодитися тою екскурсією, побачити там більше мистецтва, да? І будемо раді вітати відвідувачів. Я просто, знаєте, що зрозумів, що от є ще знаходяться ті експонати, які ви вивішуєте, так? Але ми всі ж пам'ятаємо 21 лютого, да, вночі він машинами величезними, так, скільки всього вивіз, і просто от знову ж таки фантазія і розум не дозволяють уявити навіть ті масштаби, скільки тут усього було і скільки ще залишилося. Так, і ми ще передали більше 516 експонатів в музей, надзвичайно цінних і дорогих, і цінних з точки зору культурно-історичних спадщини. Мало того, хочу нагадати всім, що нам вдалося Медведчука ще картини зберегти з того року. Да? І ми передали слідчим СБУ, і там також дуже багато картин, насправді. Цінних, так? Цінних, дуже багато. Там і відомі художники, і українські художники. Тому, що можемо, то робимо. Я вам дуже дякую. Дякую тим людям, які зараз, ну, на жаль, за кадром не видно, але які зберігають це місто. Місце просто ну, в прекрасному стані. І при нагоді сплануйте вихідні, можливо, будете відвідувати Київ. Це просто неймовірне місце для того, щоб відпочити. І, якщо я не помиляюся, 300 гривень, так? Так, цього року. Ми вже 9 років не піднімалася ціна, і оце от вперше в повоєнний період піднялася ціна. 300 гривень для того, щоб відвідати це місце, відпочити. І це там не за годину, це протягом усього дня ви можете тут відпочивати. Андрію, дякуємо. Корисна інформація, правда, можна якось відпочити в цьому місці. Я не знаю, як зараз, ще раніше можна було взяти на прокат велосипеди, самокати, для того, щоб не ходити пішки по території, а покататись. Це ну, є, Юр, я перепрошую, скажу так, є все на території, можна і електромобільчики, і велосипеди, і електросамокати, все є вже на вході, чекає тільки відвідувачів. А ще, Андрій, скажи, будь ласка, там в Хонці, починаючи ще з 14-го року, жив такий Петро, який дивився за домом всередині, такий в постолах гуцульських дядько. Чи є він ще там? Тому що він там роками залишався в Хонці. За Петра уточнює, чи є. Залишається він досі? Петро на фронті. Петро на фронті. О, Петро бач, на фронті і захищає Юля, зараз Україну. Тільки залишилася Юля. Так. Спасибі, Андрію. От ви коли почали говорити про транспорт, яким можна об'їздити територію, я собі подумала, я навіть не уявляю, наскільки це велика територія. Велосипеди, електрокари, беріть це що і катайтеся. Що я казав, для чого здоровій людині потрібна була така територія? Це ж не просто територія, яка була вільною. Там були якісь села, там ще люди жили. Була, звичайно, вільна територія, але вони дуже багато віджали в людей, які там жили. Але ти знаєш, Юра, я от згадала, чому я там, наприклад, не була перші роки після Майдану. Перші роки після Майдану. Мені не хотілося, було неприємно туди їхати, бо ну, я себе відчувала ошуканою. Мені не хотілося бачити, наскільки. І є книга, я тобі казала, Олівера, це британський журналіст, так, Олівер Було, який цілу книгу про корупцію побудував саме на справі Януковича і на цьому угіді. І він багато чого розповідав, і він каже про те, що люди розуміють, що влада краде, але не розуміли, наскільки. Так. Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни? Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом. Найскладніше рішення, яке ви прийняли. І як тільки я це зробив? Як Україна проводить контрнаступи? Ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект. Та як Москва пішла на дно? Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів. Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.